Розвозять на процедури та годують гарячими обідами. Як допомагають працівники благодійного фонду «Карітас» мешканцям шелтерів для переселенців? Новий центр гуманітарної допомоги. Де відкрився, скільки осіб уже скористалися послугами та який графік його роботи? Подаруй бібліотеці українську книгу. Безстрокова акція триває в централізованій бібліотечній системі Хмельницької тергромади. Мешканка одного з хмельницьких шелтерів для переселенців Оксана Благодирова веде нас у своє тимчасове помешкання в колишньому дитячому будинку. Дітей звідси, каже, евакуювали за кордон і тепер тут перебувають 24 дорослих. У кімнаті, де мешкає Оксана та її мати, людина з інвалідністю, є мікрохвильовка і мультиварка. Тут жінка й готує їжу. Каже, не всі пожильці можуть куховарити через стан здоров'я. Я ходяча, я можу, ну і то мені тяжко, а є мужчини, які, ну, як би... Ну, ви самі видели, хто з паличкою, хто от одного онкологія вообще, їли пуси. Гарячі обіди з двох страв мешканцям шелтеру привезли працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Кейс-менеджерка проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022 Зоряна Маташко каже, наразі опікується двома закладами, де зараз мешкають переселенці. Опікуючись цим закладом, ми забезпечуємо харчування. Гаряче харчування передбачено протягом 30 днів. Спасибо, що зараз обіди привозять. Ну, опять-таки, ну... Раз діжиш, тужиш, як би не поїш. Мешканка шелтеру Олена Сидорова, людина з інвалідністю, розповідає, що найбільше потрібно пожильцям. Найбільше нам потрібно, мабуть, це харчування, хоча б один раз на день. А її чоловікові, людині з інвалідністю з дитинства, в якого зламаний хребет і який також пересувається на кріслі колісному, потрібна тричі на тиждень ще й процедура гемодіаліз. Сталося, зупинилися нирки, тобто нирки перестають очищати кров. Це амбулаторний гемодіаліз, так вони перебувають, живуть своїм життям вдома, але їздять тричі в неділю на гемодіаліз до цих апаратів. Обов'язково так. За його словами, хто не має власного транспорту, щоб доїхати до лікарні, замовляє соціальне таксі в фонді «Карітас». Людей з хворими нирками в цьому шелтері третина. Близько 10 чоловік на Львівському шосе і на Тернопільське. Ми опікуємося цими двома закладами і здійснюємо їхнє перевезення. Олена Сидорова розповідає, евакуація з Донецької області для їхньої родини тривала довго і в кілька етапів – від міста до міста, де є гемодіаліз. Ми сюди приїхали 30 квітня, ми вже були тут. Каже, теплих речей з собою не привезли. Теплі речі ми не встигли, ну і, чесно кажучи, грузити їх нікуди було, бо у нас візки, машина легкова. Працівники «Карітасу» привезли кожній родині, яка зараз мешкає в шелтері, комплект теплих речей. Теплі комплекти, які включають у себе ковдру, плед і карімат людям, які проживають у шелтері. Шелтер – це місце тимчасового перебування людей з гарячих точок, яких привезли в нашу місцевість. За її словами, до сьогодні таких комплектів роздали близько 40 і продовжують розвозити теплі речі. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 1 жовтня під час штурмових дій на Херсонщині загинув молодший сержант, бойовий медик Юрій Моспак. Чоловік родом з Ізяслава. Цю інформацію підтвердили в Ізяславській міській раді. Місце та час поховання наразі невідомі. Під Херсоном загинув ще один військовослужбовець Святослав Ушпалевич, чоловік з Ямпільської громади Шепетівського району. Цю інформацію підтвердили у прес-службі Ямпільської селищної ради. За їхню інформацію, Святослав з перших днів війни пішов захищати Україну. Про дату та час зустрічі загиблого героя, а також про місце і час проведення поховання у громаді повідомлять додатково. Станом на 4 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 60 800 російських військових. Противник втратив 2424 танки та 5018 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1407 артилерійських систем, 340 реактивних систем залпового вогню та 177 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 266 літаків, 1026 безпілотних літальних апаратів та 228 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3823 одиниць, спеціальної техніки – 131 одиниця. За 223 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет.
21-шу свердловину будують на Чернелівському водозаборі. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, цей водозабір забезпечує обласний центр водою. Нову свердловину будують, бо частину інших через рік виводитимуть з експлуатації. Завершити будівництво, за словами Василя Новачка, планують до кінця жовтня. В рамках проекту реконструкції водогону передбачена заміна самого водогону і додаткове будівництво додаткових свердловин. Глибина свердловини планується 60 метрів, діаметр 400 міліметрів, дебет свердловини проєктований 200 кубічних метрів за одну годину. Вартість свердловини, згідно проєктно-кошторисної документації, 2,5 мільйона гривень. А далі, в наступні роки, також плануємо будувати додаткові свердловини і поступово вводити старі свердловини, які були побудовані ще з часів будівництва Чернелівського водозабору. Рима Костіна родом з Лисичанська. Найперше, що знайшла серед речей – взуття. Треба поміряти. Зараз, в першу чергу, потрібна зимня, звісно, одежда, і обувь, і одежда, і світера якісь. Ну, от сказали, що відкрилася ця палата, ми прийшли подивитися. Я тут з дочерю, з внучкою, внучка вчиться. Також вперше до нового центру видачі гуманітарної допомоги прийшла переселенка з Херсону Ірина Плотнікова. Каже, знайшла необхідні речі для себе та своїх рідних. Я думаю, може це мамі будуть джинси. На резинки вони, в мене мама трошки більше мене, сподіваюся, що підійдуть. Вони хоч не нові, але в доброму стані. Це блузка теж буде, чи на мене, чи на маму піде, чи не буде. Свята родині не мічається, треба буде щось вдягнути. Це, думаю, буде на мою молодшу дочку куртка джинсова. Сподіваюся, що вона підійде також, вона нова навіть. Нам до сих пір катастрофічно не вистачає постільного. Одіяла, мабуть, ще якісь два було б, то було б добре. Речі, які вимушені переселенці можуть отримати у центрі, приносять хмельничани, розповідає заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Хмельницької міської ради Юрій Коновалов. Наші містяни речі приносять в штаб для внутрішньопереміщених осіб, який знаходиться за місцем розташування кінотеатру Шевченка. Там формується, розподіл робиться жіночий до жіночого, дитячого, чоловічого. Після цього формування речі потрапляють до нас і вже ми тут розставляємо. Координаторка групи з матеріального забезпечення речами Наталя Онищук каже, центр розпочав працювати 30 вересня. 230 осіб вже змогли скористуватися його послугами. Зараз найчастіше люди шукають у центрі видачі гуманітарної допомоги теплі речі. Це зазвичай сведри, теплі куртки. І на сьогоднішній день, в принципі, одягу вистачає, але все-таки дуже малий асортимент чоловічого одягу, взуття для всіх. Для чоловіків, для жінок, для дітей теплого взуття в нас обмаль. Ну і люди потребують ковдр, пледів. За словами Наталі Онищук, речі для вимушених переселенців приймають у кінотеатрі Шевченка. Звідти їх розподіляють для центру видачі гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним особам. Працює він у будні з 9 до 16. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Автомобіль швидкої допомоги передали одному з хмельницьких госпіталів бійців добровольчого формування «Авангард». Таке відношення небо і земля. Машина таке теперішня, а то стара, що ж, на нових машинах лучше їздити, як на старих. Так про переданий від військових автомобіль каже водій із 18-річним досвідом Віктор. Авто водночас може перевозити 6 поранених і 2 медичних працівники, розповідає командир одного з підрозділів добровольчого формування «Авангард» Сергій. Цей автомобіль був придбаний і підготовлений, обслужений для роботи, для надання допомоги медичним закладам, які працюють над відновленням здоров'я і життя наших воїнів-захисників. Він економічний, він достатньо, скажімо так, вкомплектований є для роботи. Він має, як ви замітили, 5 місць для перевозки поранених і обслуговуючого персоналу, має також ліжко для
нерухомих. Автомобіль обладнаний засобами для пацієнтів з особливими потребами, розповідає заступниця директора з медичних питань госпіталю Марія Таманчук. Він нам надасть можливість надавати більш якісну медичну допомогу нашим особливим пацієнтам. Це пацієнтам з особами з особливими потребами. Він обладнаний підйомником, необхідним для транспортування наших пацієнтів, обладнаний підключенням до дефібрилятора, до штучної вентиляції легень. За словами командира одного з підрозділів добровольчого формування «Авангард» Сергія, одне їхнє медичне авто працює на передовій. За його допомогою з точок евакуації до лікувальних закладів вивезено 120 поранених. До відправки на передову наразі готові ще дві медичні автівки та два екіпажі. Михайло Жило, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Добрий день. Працівниця Іванковецької бібліотеки філії номер 23 Тетяна Гаврилюк заходить до центральної публічної бібліотеки з коробкою книг. І Роздобудька, і Горницька, так, Остап Вишня, класики. Їх привезли для технічної обробки. Книги, розповіла Тетяна Гаврилюк, придбала за кошти меценатів у межах акції «Подаруй бібліотеці українську книгу». При виборі орієнтувалася на вподобання читачів. Історичні, от Дарина Гнатко просить теж, для дітей енциклопедії такі, що їм цікаво, вони дуже люблять про рослини, про тварини, там, про людину. От. І взагалі українських авторів – Надія Гоменюк, Борди Капранови, Світлана Талан та інших українських авторів. Активно долучаються до акції читачі бібліотеки, каже працівниця Центральної публічної бібліотеки Олеся Горобняк. Здебільшого вони приносять сучасну художню літературу. Наприклад, на сьогодні дуже популярна серія книжечок Джуді Муді. Це дівчинка, книжечка написана у вигляді щоденечка. Їх там може бачити ось 12-та частина. У нас в бібліотеці наразі їх тільки до 8-ї. І дівчинка, наша читачка, переселенка з Харкова, вона прочитала в нас усі книги, купила собі ще останню 12-ту, прочитала і теж подарувала нам. За словами Олесі Горобняк, акція «Подаруй бібліотеці книгу» не нова. Та зараз, каже, вона актуальна, як ніколи. Ми нарешті прибрали повністю всі книги російською мовою з відкритого доступу у бібліотеці. Звісно, книг стало менше. Читачі читають, читачі хочуть читати, і тому ми нагадали їм про таку акцію, щоб вони дарували бібліотекам книги. І вони почали приходити і почали приносити, хоча вони робили це і раніше, але, можливо, трішечки менше. Частину подарованих бібліотеці книг планують відправити до іспанського міста Саламанка, розповіла директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька. Там Асоціація українців ініціювала створення української школи вихідного дня «Золотий цвіт», де рідну мову та літературу викладає хмельницька поетеса Наталія Поліщук. Також там вивчають українознавство та національну хореографію. Літератури бракує, тому що тут, на жаль, такої української школи не було до цього часу в цьому місті, а у зв'язку з війною кількість діток-переселенців, зокрема, збільшилася. І дуже важливо, щоб ця школа була таким осередком для об'єднання українців в цьому місті, для того, щоб ми підтримували в діток зв'язок з Україною, розповідали їм, хто вони, звідки, щоб вони не забували рідну мову, продовжували вивчати історію, мову, культуру, літературу, читали. За словами Тамари Козицької, в бібліотеці збирають і книжковий пакунок для дорослих в Іспанії. Ми вже відібрали і журнали, які нам були подаровані дитячі, і розмальовки, але хочеться і дорослої літератури для дорослих читачів, тому що вони також цього потребують, і бажано сучасну українську літературу, тому що тут вони звикли її читати, так, ну, можливо, класику української мови. Ось таку книгу ми відбираємо. Акція «Подаруй бібліотеці українську книгу» безстрокова. Долучитися до неї може будь-хто. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.